В області продовжується якісна розбудова медичної інфраструктури. На цьому наголосив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. За його словами, зараз роботи тривають, зокрема, в Берівській центральній районній лікарні імені Барталона Лінера. Після завершення реалізації проекту тут на 5 поверхах закладу охорони здоров'я будуть сучасні відділення функціональної діагностики, рентгенодіагностики з рентгенопераційною, дитяче хірургічне реанімаційне пологове відділення. Роботи проводяться у рамках президентської програми «Велике будівництво».